Олег Ляшко, Радикальна партія. За всі роки незалежності в Україні ніколи не було соціального бюджету з однієї причини. Тому що Україна ніколи не мала ні президента, ні уряд, який би дбав би про громадян, про розвиток економіки, про трудових людей. Кожна влада дбає виключно про себе, про власні інтереси, про свої офшорні рахунки і про власне збагачення. Команда Радикальної партії пропонує такі зміни до бюджету, які зроблять його бюджетом розвитку економіки країни, економічного зростання, відновлення робочих місць, подолання бідності і ключове, щоб цей бюджет працював на вирішення соціальних проблем громадян. Я вчора був на Рівненщині і на Волині. Люди мені на телебаченні задають питання. Пані Галина із Корицького району, 1460 гривень пенсія, субсидії не отримали. Пані Тамара з Костопільського району, 2000 гривень пенсія, субсидії не отримали. Влада знизила, прийняла рішення, знизила права мінімум 3 мільйонів українців отримувати субсидії. При тому, що зарплати і пенсії не піднімають і не перераховують. Тому наша вимога до цього бюджету ключова – це збільшення заробітних плат. 4 мільйони людей отримують мінімальну зарплату, яка не може задовольнити їхні елементарні потреби. Ми вимагаємо встановити мінімальну зарплату на рівні 6 тисяч гривень на місяць. Це дасть можливість перерахувати пенсії. Мільйони українських пенсіонерів, які все життя чесно пропрацювали, сьогодні отримують 1500 гривень пенсії. Перерахунок пенсії дасть можливість на 1000 гривень підняти пенсії для чорнобильців, для колишніх колгоспників, для інших категорій громадян. Крім того, відновлення дитячого харчування за рахунок державного бюджету у школах. Сьогодні нагодувати дитину в школі – велика проблема для батьків, тому що у них немає роботи, немає грошей. Це повинна виконувати влада. Ми вимагаємо збільшення фінансування на програму «Доступні ліки». Мінімум 1 мільярд гривень добавити на ліки від онкології. Сьогодні 100 тисяч людей щороку діагностуються нові онкологічні захворювання, у людей немає можливості купувати ці дорогі ліки, а значить вони відмовляють собі у лікуванні. Ми вимагаємо від уряду, від президента Порошенка, який несе повну відповідальність за зубожіння українців, за підвищення тарифів, за космічні ціни на газ. Ми вимагаємо від цієї влади і від цієї коаліції припинити латати дірки в бюджеті за рахунок найменш імущих громадян України. Приберіть свої руки з кишень українців, полапайте свої власні кишені, і ви знайдете там мільярди на своїх рахунках, які можуть бути спрямовані на розвиток України, на подолання бідності. Від фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв.